В день великого світлого свята, коли все навкруги розцвіло, я прошу вас не сумувати, ви не згадуйте те, що було. Вам бувало інколи прикро, що не хочемо слухати вас, що хтось не вирішив приклад, що не слухався вас цілий клас. Ви в щоденники всім нам писали, викликали на збори батьків, одним словом у руках нас тримали, за що дуже ми вдячні усі. Тож хай вам життя подарує тільки радість, щастя і сміх, щоб ви були завжди молодими. Ми вітаємо зі святом усіх!